Так, Пал Пол питає, як можна вирівняти, згладити стяжку в ангарі. Після заливки стирчать маленькі камінчики і нерівності від стягування правілом. Пол, ну ви даєте. Ну це взагалі зараз не є проблема. Придбали алмазний диск і все, навіть на звичайну болгарку. Стяжка, вона все ж таки, ну, на неї зазвичай щось складається, або вона потім фарбується. Тому немає ніяк, ну, це жангар, навряд чи там буде плитка, але, наприклад, фарба епоксидна може бути, поліуретанова фарба може бути. А там навіть дозволяється шліфування і навіть підшпакльовування спеціальними сумішами. Розумієте, по ремонту пройтись, як кажуть. Тому я би просто взяв болгарку, алмазний диск, шарошку, він там 10 баксів коштує, от, пилисос, і зараз ще продається насадка на болгарку, до речі, для підключення пилісоса, щоб пилу було менше, тому що пилу багато, бо болгарка, вона сильно роздувається. І все, і прийшов би і підшліфував, я не бачу в цьому якоїсь такої проблеми. Ну, і тим паче, якщо буде якесь потім фінішне покриття, то взагалі ніякої проблеми в цьому немає.